Доля покарала його за мене. Оповідання записано із журналу «Неймовірні історії життя». Коли була школяркою, впритул зіткнулася з поняттям булінг, про який сьогодні так часто говорять по телевізору або обговорюють на різних форумах. Це сьогодні знущання дітей одне з одного називають модним словом булінг. А ось за часів моєї юності їх можна було асоціювати зі справжнім пеклом. У голову лізли найсумнівніші думки. Я закривалася в собі, шукала тисячі причин, щоб не ходити до школи. Але зустріч з моїм мучителем була неминучою. Ні, це не була доросла людина, а мій ровесник, з яким я вчилася в одному класі. Цей монстр на ім'я Олексій прийшов до нас у 7 класі. Він, як і я, відрізнявся від однолітків своєю мовчазливістю. Мабуть, саме через це нас посадили за одну парту. Причому мені він здався не просто мовчазним, а забитим і душевно зраненим чоловіком. Тут мені хотілося якось йому допомогти. Я намагалася піти з Олексієм на контакт, але він був незворушним. Але в один прекрасний день, абсолютно несподівано для мене, цей мовчун запросив мене на прогулянку. Звичайно, з жалю я не могла йому відмовити, але змушена була, оскільки в цей самий день ми з батьками повинні були їхати за місто на дачу. З цієї відмови і почалася, мабуть, його помста за відмову. У школі Олексій відтоді почав розкриватися зовсім по-іншому і за найменшої можливості влаштовувати мені темну. Одного разу він насипав мені кнопки на стілець, і я з необережності сіла на нього, а далі було ще гірше. Він причепив на моє довге волосся жуйку. Прийшовши додому, я довго плакала, намагалася знайти відповіді, чому Олексій так поводиться. А мама знайшла тільки один вихід з мого становища. Відвела мене в перукарню, де моє густе волосся перетворилося на миле каре. І на цьому капості від монстра Олексія не закінчилося. У день Святого Валентина в школі дівчата писали валентинки однокласникам. Залишали на парті того, хто їм подобався. Яким же було моє здивування, коли біля моєї парти стояла мила коробочка з запискою «Тобі сподобається». Краще б я не відкривала цієї коробочки, адже в ній була дохла миша. Якщо всі мої однокласники стояли в ступорі над цим подарунком, а у мене почалася істерика, то одному Олексієві було весело. Звичайно, я зрозуміла, хто підніс мені такий подарунок, і знову я проплакала всю ніч. Мама, побачивши мої запухлі очі вранці, накинулася з розпитуваннями, а я і не стала мовчати, бо страшенно втомилася від нескінченних образ у школі, від глузувань і знущань від Олексія. Мама наступного дня пішла до школи, щоб поговорити з цим башкетником. І, на мій подив, він навіть вибачився переді мною і пообіцяв більше не чіпати мене. Але це тривало недовго. Схоже, Олексій взяв паузу, щоб приготувати мені черговий сюрприз. Напередодні новорічних свят у школі намічалася дискотека. Ми з дівчатками вбралися, зробили зачіски і вирушили на танці. Настрій був на вищому рівні, тим більше в полі мого зору був мій коханий, який не знав про мої почуття, тому мені дуже хотілося привернути його увагу. Але тут в актовій залі з'явився Олексій. Взяв мікрофон і запросив всіх пройти на виставку в коридор. Ми з дівчатками перекинулися поглядами,
але пішли за всіма. І коли я побачила цю виставку, ледь крізь землю не провалилася. По всьому коридору на стінах висіли еротичні фотографії з моїм обличчям. Мені було так соромно, адже з мене сміялися всі, і навіть об'єкт моєї симпатії. Я стояла як укопана і, здавалося, потопала у багнюці. Звичайно, це був монтаж, зроблений Олексієм. Усі ще довго сміялися після цього епізоду, і я зрозуміла, що більше так не можу. Попросила маму перевести мене в іншу школу. І це було правильним рішенням. Інакше б моя дитяча психіка не витримала б і трагічних наслідків не вдалося б уникнути. Минуло відтоді понад 10 років. Я успішно закінчила школу, тепер вчуся в аспірантурі і згадую, як страшний сон того Олексія. Потім навіть бачила його на вулиці і намагалася обійти 10-ю дорогою, але не вийшло. І Олексій кинув мені в обличчя лише одну фразу. «Я ж любив тебе, а ти навіть прогулятися зі мною не захотіла. Ти така ж, як і моя мати». Згодом від колишніх однокласників я дізналася, що Олексій догрався, пограбував магазин і тепер сидить у в'язниці. Але мені ні крапельки не було його шкода, адже він отримав по заслугах за всі свої капості.